Ну, не можу сказати, що прям якось там супер страшно і були думки в голові про те, що треба виїжджати. В мене через там декілька днів виїхали практично всі подруги. Абсолютно всі. І це так морально, звісно, трошки підкосило. Можна Але одразу питання? А ти так. чого не поїхала? Чому не поїхала? Ну, тому що в мене був приклад 14-го року. Тоді просто зайшли, поміняли прапори і все. Там не було в моєму місті конкретно якихось бойових дій. Я думаю, ну добре, вони перейдуть, ну заберуть вони коштовності, ну заберуть вони там якусь техніку. Але, по-перше, у чоловіка на початку місяця у бабуся зламала шийку стегна, вона була лежача. І були ще бабуся з дідусем, які дуже старенькі, які точно би нікуди не виїжджали. Ну, хто би з ними залишився?